П'ятеро незнайомців проведуть 5 незабутніх вечорів за столом. Переможець отримає приз 5000 гривень. Цього тижня вчителька, що не визнає комплексів. В даний момент я поиск.ру. Я з мужем не живу. Іміджмейкер у роздумах, чи виходити заміж. Я класна хазяйка, вообще могла би сама б на себе женилась. Непосидючий мандрівник з великими амбіціями. Довге перебування в Індії помогло мені бросити употребляти наркотики і зрозуміти, що лінь і самообман – це дуже погані речі. У четверте розлучений психотерапевт, яка продовжує вивчати світ і чоловіків зокрема. Я буваю злою сукою. Моряк, який хоче довести, що може бути душею будь-якої компанії. Мені кажется, треба мстити. Мстити? Да. Вони об'єднані єдиною метою – провести вечірку, яку визнають найкращою. Ласкаво просимо на звану вечерю! Звана вечеря. День третій. На гостей чекає 23-річний мандрівник Євген Піднебесний. Його активність та амбіційний характер виливаються у подорожі та постійні пошуки пригод. Люблю путешествувати, да і, в принципі, всякі необдумані поступки. Я би з удовольствием зараз був где-нибудь на Гаїті, спасав бідних дітей від голоду. Його нова авантюра – участь у званій вечері. Женя не звик програвати і зупинятися перед перепонами, тому на цьому тижні він попри все прагне довести, що він найгостинніший господар. Хочу відкрити вам маленький секрет. Виграю я. Тому що я знаю кучу рецептів, і я, в принципі, привик побіждати. На попередніх вечірках Женя постійно пропагував здоровий спосіб життя. Ніяких наркотиків, ніякого алкоголю, лише спорт. Той чоловік, який сказав, спорт – це круто, взагалі красава. Тупо молодець. Отвечаю. Он вообще красавчик. Он просто мега-класс пацан. В Индии очень много курил. Гашиш, марихуану. Все этим занимаются. В очень больших размерах употребляет этот продукт. Так, початок твоєї історії зовсім не спортивний. Ну і потім я почав участвувати в індійських боях. Мені потрібні були гроші для того, щоб там жити і питатися. Але побідити мені не вдавалося. І що, вирішив відмовитись від такого небезпечного спорту? І я вирішив відмовитися від марихуани абсолютно. Це було дуже складно зробити, тому що... Як? Полтора місяця я тільки то і діло, що курив кожен день, а тут потрібно тільки то і діло, що тренуватися. Та годі вже тягнути інтригу. Переміг чи ні, врешті-решт? Сложно. Ну, в кінці кінців, я 20 днів ізо дня в день тренувався і виграв соревнування. А що ти готовий зробити для того, щоб перемогти у званій вечері? Так, зараз мені потрібно прожарити орешки. Для того, чтобы получился мой соус. На закуску мандрівник готує італійські капрези з соусом песто. Капрези з соусом песто. Ну, взагалі, капрези – один із моїх любимих салатів. Посмотрим, какого он будет в исполнении Жені. Аліно, не потрібно так упереджено ставитися до кухарських здібностей Жені. Гадаєш, якщо у тебе дівчини не вийшло, то у молодого хлопця точно не вдасться приготувати щось путнє? Мені кажется, гості остались немного недовольні блюдами. І не лише стравами. За вечерею 24-річна іміджмейкер Аліна Арлі підняла найактуальнішу для неї тему. Справа в тому, що її хлопець освідчився їй, і тепер всі думки лише про виходити заміж чи ні. Єдине, що мені вчора розговор у замужестві. Не всім була до вподоби така розмова, під час якої з'ясувалося, що моряк Сергій Улашев раніше вже був одружений. Але про цей шлюб він розповідати не захотів. Нічого себе, ти теж? Ні, єдиний на ці граблі наступав. Що значить граблі? У мене такий плуг просто. Мені було, чесно говоря, скучновато. От моментами я ловила себе на тому,
что я молчу. І це не дивно, адже 28-річна вчителька Ольга Шумілова розійшлася зі своїм чоловіком і абсолютно не хотіла розмовляти на цю тему. Мені не хочеться говорити об этом, да, о каком-то прошлом. Краще повернемось на кухню, де відвертий Женя сміливо розповідає про своє минуле, про захоплення наркотиками і, звичайно, про подорожі. Ми їздили недавно з моїм корішем в Грузію автостопом, не доїхали до Грузії, проїхали через все побережжя Росії, через Абхазію, і буквально за 10 кілометрів до границі ми поняли, що наше путешествие здесь і закінчиться. Ну что, граница перекрыта, и там еще военные действия ведутся. Женю, а як ты часто подорожуешь? Я бы выделял 3 месяца в году для какой-то определенной страны. Желательно страны третьего мира. Мне кажется, там больше правды. А серед своих гостей ты шукаешь саме правду? Это очень даже интересно. Основною стравою від мандрівника буде м'ясо фламбе. М'ясо фламбе. Ох, ніфіга себе називає. Це французьке, наверное, какое-то название, да? М'ясо фламбе. Так, французьке. А що воно таке? Это какое-то знакомое слово, где-то слышал. Может, это способ приготовления или, может, какая-то подлива. Может быть. Фламбе, это фламбе. Французское что-то. Узнаю. Скоріше покажу, що французька, ні? Фламбування або просто фламбе – це спосіб приготування, під час якого до м'яса додають міцний алкоголь і підпалюють. Після того, як спирт випарюється, у страви з'являється оригінальний присмак. І хоча Аліна полюбляє випити, м'ясо дівчина не вживає. Цікаво, як це вплине на її оцінку. Фламбер – це, по-моєму, м'ясо на кості, от часть пістолетика. Його ще називають каре, якщо це ягненок. По-перше, не фламбер, а фламбе. А по-друге, це не м'ясо на кістці, тому сідає Аліна двійка. До речі, Женю, ти ж проти алкоголю, а у страву додаєш. Воу. Ну, в такому проявленні вино мені навіть дуже подобається. Мені кажется, запах буде самим, що ні на єсть. Вкусно. Я, наверное, все-таки соскучилась по чему-то такому живому, агрессивному более мясо, куски. Я вот думаю, что мне понравится. Ще одна гостя сьогоднішньої вечері – психотерапевт Златослава Заньковська. На відміну від Сергія та Олі, вона абсолютно спокійно розповідала про свої, увага, 4 колишні шлюби. А про останній – взагалі з посмішкою на обличчі. А мы разошлись в понимании в дальнейшем свои мысли в этом. И поэтому мне удалось успешно эвакуироваться из этого брака, чему я очень рада. Серед усіх гостей психотерапевту найпростіше спілкувати з Сергієм. Чи то одна вікова категорія, чи, можливо, щось більше? Це наше приємне знайомство. А що ти дрожиш уже? А холодно. Мне очень понравился бассейн, мне очень понравилось развлечение, мне очень понравилась возможность искупаться под луной. Гости на пороге, мне придется ускоряться, потому что иначе будет катастрофа. Головне, щоб не пожежа, тому що фламбе і все таке. До речі, свою вечірку юнак назвав «Магія вогню». Тема вечеринки «Магія огня». Скажите, 101 знает, что вечеринка будет называться «Магия огня»? «Магия огня» – это мне как-то, вот знаете, цирк, клоуны. Ну, не обязательно, чтобы клоуны, но что-то вот детское, да, вот. Магия, вот как мы, волшебники, феи. Ага, вгадала. Ось фея, точнее, фей, вирушає за чарівним зіллям для своих вечірніх розваг. Простите, а есть у вас керосин? Да, есть. Але гості від спортивного Євгена чекають зовсім іншого. Я боюсь, що розвлеченням Женя зробить нам упражнення для підкачування біцепсів, трицепсів. І як він там, от туди, туди. Я вже костюмчик приготувала спортивний, все-таки спортсмен вже йде. А тут магія огня. Ні, ну, інтересно. Спасибо. Пожалуйста, пользуйтесь. Придбавши газу для фаєр-шоу, яке Женя планує влаштувати для гостей, він поспішає додому готувати десерт. В
якості десерту Женя приготує знову ж таки італійську страву. Делікато алла пере. Простіше кажучи, мус з грушею. Делікато алла пере. Так, а що тебе дивує? Ну, Женю удивляє. Я, на самом деле, ожидала от Жені какой-нибудь сыроедческой вечеринки, где он нам сделает белковые коктейли и помоет яблоки. Мне нужно, чтобы было написано «Конфеты в шоколаде с безе» и с чем-то таким еще, желательно побольше сливок. Вот тогда я получу прямо возбуждение от радости предвкушения еды, и мне будет прикольно. А так, с этими названиями, эта еда меня не возбуждает, ну, не интересует. Ну, якщо назва не збуджує, можливо, хоч зовнішній вигляд та смак вам сподобаються. Я думаю, этот десерт мог би виглядіти куди красивее. Понравится он всем, потому что это действительно полезные и вкусные продукты. Но понравится ли его внешний вид, это уже зависит сейчас от меня и от моей правой руки. Для приготування такого десерту необхідно змішати перетертий домашній сир зі збитими вершками, додати грушу та бісквітне печиво Савоярді. Да, Женя, чувствую, надо было тренироваться гораздо больше. Потому что я всего лишь 3 минуты это делаю, она уже устала. Сейчас делаю красивую прическу и иду на мясо фламбер. Надо, наверное, на голове сделать тоже какое-то дефлопе. Жень, извини, дорогой, ну, я уже не веду здоровый образ жизни. Я его привел в другую сторону, и он пошел своим путем. Твое здоровье... Фильм был такой... Курьер. Басилашвили говорит, ничего не перебесится и станут такими, как мы. Не витримала морська душа. Вирішив Сергій перестрахуватись, якщо алкоголю на вечірці в Жені не буде. Приготувавши дві італійські страви, десерт та закуску і м'ясо фламбе, Женя також не забув і про аперитив. А оскільки він взагалі не вживає алкоголю, то це буде імбирний чай. Отже, можна зустрічати першу гостю, яка, до речі, не з порожніми руками. Как-то неудобно стало, что все приходят. Вот на первую вечеринку Алинка пришла с цветами. А вчера Оля принесла какую-то хорошенькую розовенькую соль. Мне сегодня тоже захотелось что-то такое найти для Женьки. Поскольку Женя у нас, он и спортсмен, он ведет здоровый образ жизни, он постоянно занят. И там, я не знаю, что он сегодня приготовит. Я немножко подкреплюсь. А так как вот черненький хлеб, который почему-то... Почему-то вообще не подают на столы ни хлеб, ни черный, ни белый. Понятия не имею, почему. Жень, твое здоровье. Что? Что надо? А, гости пришли. Здрасте. Привет. Привет, Ладочка. Секс номер один. Я вижу, ты готовилась неплохо. Злата, тобто серед всього розмаїття можливих подарунків ти вибрала журнал? Ну, добре, що хоч чоловічий. 4 лучших упражнення для ягодиц. Ну, да, ну ти ж займаєшся чим-то так. Хорошо, так, спасибо, да. Так що я займався упражненням для ягодиц. Ого! Ну, на руки нагрузку теж давати нормально. Буду сьогодні читати всю ночь. Мені кажется, це дуже здорово, коли гості приходять і заботяться о том, чим буде займатися. Як говориться, хто там. Короче, это очень здорово. Давай выпьем за здоровый образ жизни. Давай. За него пить. Да, одно удовольствие. Імбирний чай, спальня, ліжко. Все, щоб налаштувати гостей на неформальне спілкування. Вот уже опять? Ну, можеш располагатися, як хочеш. Ага, так. Я тебе покажу, як я хочу. Маленьке уточнення. Эта кровать знає тільки 75 пост. Всього-навсього? Хоча з іншого боку тобі лише 23. Кто там? Я тут. Ох, ты что, рокерша. Здравствуйте, молодой человек. Привет. Ну что, как дела? Выспалась? Прекрасно. Смотри, у нас сегодня вечеринка грязных стоп, поэтому мы разбываемся и, как говорит, окунаемся прямиком в природу. В природу моих немытых полов. Міг би, звісно, і прибрати, але те, що не приховуєш холостяцький стан квартири, вже молодець. Ой-ой-ой, ох, розляглася, а? Ні, ребята, я, пожалуй, прийду. У нас буде чудесне трів. До чого це ти хилиш? Оце так, от тобі й молоде поколіннячко. Я це спеціально приготовлено для того, щоб показати, що і полезні продукти бувають такими ж горькими і невкусними, як і бухло.
Ну, зря ты так, а я очень люблю имбирь. Хотя я и бухлу люблю. Мой напиток был самый бомбовый, который я когда-либо пробовал. Бодрящий, освежающий. И это было испытание для алкоголиков. Ну, в принципі, не алкоголіків, але людей, любящих випити. До імбирного чаю господар запропонував фрукти та ягоди на шпажках. А за дверима вже наступна гостя, яка до тематики вечора «Магія вогню» вирішила Жені подарувати бенгальських вогників. Ой-ой-ой. Усі, Євгеній. Є магія і бив когда-то огонь. Привіт, мій зайчик. Привіт, моя гаряча... Блондинка. Горячая блондинка, да. Ну что? Это был подарок, Евгений, который ты не увидел. Благодарю. Зато я почувствовал тепло твоих теплых рук. Олю, проходь! Можешь теж приєднатися до... Скоріше не посиденьок, а полеженьок. Я не могу понять, а почему же Леша? Как тебе мое свадебное платье? Ого, ничего себе. Лежачи, стоячи, моя женщина, стоп, нет. Право первой ночи открыла, за мной. Она открыла, сдала тебе. Так. Как его прийняти? Стоячи, сидячи, чи лежачи? Ходя. Як прийняла ваша мадам нашу пенсію? Девчонки, пока мы здесь без Сережи, пока он не успел нам испортить праздник, я предлагаю сделать небольшую миниатюру, которая называется 4 стюардессы. Ты будешь 4 стюардессой? Я буду 4, да. Женя удивил гостеприимством. Тобто такий формат вечора тобі подобається. Зрозуміло. Даже не пока дочку, не прийшов, да? Сережа, я повторюсь, не спортивний праздник, я хочу показати, що не всі красиві мужчини печатаються в глянці, бувають іноді і... Їх не беруть, так? Да, да. А где тут? О, хто это? Это ти! Мать моя женщина, это же я! Щоб остаточно підкорити жіноцтво, Женя продемонстрував фотографію себе в індійській газеті як переможця змагань з боротьби. Я у восторгі від цього чоловіка. Що? Не очікувала? Я не ожидала. Не ожидала, що дійсно такий чоловік разносторонній. Демон, привіт. Красний, здравствуй. Это у вас продається славянський шкаф. Дорожка. Холодильник не нужен, как раз выносить собираюсь. Нет. Сергей пришел без вина. Молодец. Умница. А тут тебе кажется, я нормально. Ты заказал девочек! Сегодня все для тебя. Привет, девчонки. Не очікував побачити таку красу на ліжку в Жені. Ну что, давайте выпьем за... Давай. За красивых... Кисок на роскошной кровати. Стоп, я тогда сойду. Тебя как маленькая писал. И свое. Не сегодня по-настоящему удивил Женька. Вот. Он был действительно хозяином. Таким молодым, ненахальным, держащим ситуацию в своих руках. Ну что, друзья, я не вижу смысла вас томить. Правда? Конечно. Вот і не томи. Вот і не буду. Пошли. Вот і іди. Пошли. Тільки не забудьте руки помити перед вечерею. Гості з нетерпінням в очікуванні закуски. І, зокрема, Аліна. Адже капрезе з соусом песто – одна з її улюблених страв. А для чого це? Для... Кстати, вот это вопрос очень уместный на этой вечеринке конкретно. Разве мы будем пить? Наверное, тихо, огненное шоу. Мы на это не рассчитывали. Найбільше здивування викликала навіть не закуска, а поява бокалів на столі. Так, стоп, стопочка, стояночка. Ну, стопочка, я... хорошо бы. Кажется, как я мог оставить вас без вина? Я понимаю, что это ваш осознанный выбор, и я не могу лишить вас этого счастья. Пусть лучше я вам налью и буду следить за тем, как вы пьете, чем где-то на улице кто-то другой. Даю слова папы. Я использовал вино при приготовлении второго блюда и полбутылки. Не бутылку, не полторы, а именно полбутылки отдал на благо моих друзей. Со стороны Жени было очень круто там, поставить вино на стол, не потому что там, это было вино, а мы его пьем, и нам нравится. А он
уважает свою позицію і приймає наш. Появі вона мав би найбільше зрадіти моряк. Адже ще перед вечерею, виходячи з дому, він налаштував себе на те, що алкоголю не буде. Сергію, не вважаєш, що він зрадив своїм принципам? В общем, я би слово предательство не говорив, це... Как, скорее всего, знаете, что он сделал? Он... Но ведь он знал, что к нему придут те люди, которые не такие, как он. Вот и все. Это кедровые орешки здесь? Конечно. Я сделал так, чтобы все понимали, насколько дорого это блюдо. Обошлось. Здравствуйте, гости дорогие. Какие ж вы, сука, дорогие мне сегодня. Закуска была не в моем стиле. Тобто не сподобалось? Я бы положил, допустим, брынзу туда. Я не знаю, что это такое было. Более там, пряный или более яркий какие-то вкус. Я люблю яркие вкусы. Как по мне, все было очень несоленое. И, ну, наверное, не ест соль, потому что даже солонка, за которую он вежливо сходил для меня, все равно ничего не высыпалось. Эх, Женю, сильно ты не розрахував. Можливо, твои розповіді про мандрівки будуть смачнішими. Я тут поехал на Гуа на 3 недельки. И мне как-то совсем не нравилось. Вот вообще. Но я там познакомился с одним интересным человеком. 40 лет ему. Он мне говорит, поехали в Гималайи. Я порвал билет и поехал с ним в Гималайи. Ну все. Его билет или свой? Свой. Свой. Я на следующий день должен был улетать домой, но поехал туда. Ну и потом завертелось за это, и я... И там я бросил употреблять наркотики. Поэтому давайте за здоровый образ жизни! О, Господи, я подозревала, что ты употреблял что-то, ты знаешь? Удивлен хозяином вечером. Что ты имеешь на увазе? Ну, тем, что я, допустим, в 23 года таким абсолютно не был. Тобто ти не захоплювався наркотиками? Чи ти би ніколи не розірвав свої квитки? 23 года куда-то в Гімалаї, там, со 100 долларами в кармані. Ну, такое нереальное, это, наверное, непонятно для меня. Рассказ Женькин об Индии меня поразил. Мне очень понравилось, как он открылся, и то, что он рассказывал про зависимость, из которой он вышел. Просто респект и уважуха, конечно, молодец, парень. И что вы думаете? Я бросил курить, прошло 25 дней, и вот у меня фотографии как раз есть. Вон та фотография, где меня обнимает голый мужчина. Это финал. Мои последние соревнования – финал. Да, через 40 секунд я выиграю и стану чемпионом там. Я уважаю тех людей, которые находят действительно силы и время чего-то узнавать, познавать и иметь так много увлечений, причем очень умело это делать. Маєш на увазі майже таких, як ти. І вчителькою працюєш, і танцями займаєшся. Ви були б гарними друзями. Так ти вважаєш? Інтереси зближають людей. Да, я б могла б з ним дружити. А Сергій, відчуваючи втрату жіночої уваги, вирішив проявити себе поки що лише на словах. Слушайте... Да, молодець. Ні, ну я б помочарився з цими мужиками. Хто? Що? Что? Вот она бы, это другое дело. Да меня папа учил с детства бороться. Гаразд, гаразд, не заводься, поверим тебе на слово. Так, ну что, мне кажется, что закуска удалась, осталось еще совсем чуть-чуть. Я думаю, что мой вечер будет одним из самых-самых лучших. Хорошо сидим, живенько. Почему? Ну, правда хорошо, потому что вот... Зурить сроднились уже за 3 дня, наверное. Уже спаянный коллектив. Уже какие-то все-таки свои. Уже вот спаянный. Женька даже для нас вино взял. Это же вообще проявление какого уважения, да? Я не диктатор, и я могу позволить своим друзьям выпить немножечко вина. Да лучше, чем они принесут с собой коньяка и будут глушить его, когда я отвернусь. Да и не кажи! Не пропустіть далі! Яка розмова змусить Аліну втратити контроль над собою? Наверное, мене возмутило просто неуміння приводить примери і, ну, от в даному случае конкретно тупість. Через що Оля другий день поспіль не в гуморі? Мені було неінтересно і скучно. Оля сьогодні була
своем мире каком-то. Як розвиватимуться стосунки Сергія та Злати? Я чувствую, что флирт есть. Та як оцінять гості кулінарні здібності мандрівника? Звана вечеря, день третій. Не пропустіть найсмачнішого!